Арт-Сіті знову мандрує. Свіжі новини з Арт-Базелю. Це елітні такі от события, які обов'язково посещають ведучі колекціонери, куратори, галеристи. Класик за життя. Геній Георг Базеліс у рубриці «Обличчя мистецтва». Як розкручувати молодого художника? Ділимося досвідом. Не пропустіть! Саме головне, щоб художник був продуктивний і не писав одну-дві роботи на рік, щоб можна було і виставляти, показувати публіці, виставки в галереях, в музеях. Арт-Сіті повернулися з Арт-Базелю і одразу з новинами до вас. Для тих, хто не знає, Арт-Базель – це одна з найвідоміших ярмарок сучасного мистецтва, яка проходить у Гонконзі, Майамі та, власне, у Базелі. Цю ярмарку назвали Олімпіадою світу мистецтва. Більше 300 провідних галерей з Америки, Європи, Азії та Африки показують більше ніж 4 тисячі митців, починаючи від великих майстрів сучасного мистецтва, таких як Енді Уорхол, Георг Базеліс, Ай Вейвей і до останнього покоління майбутніх зірок. Цього року у Базелі знову представлені такі монстри сучасного арт-бізнесу, як White Cube Gallery, Гаосян Gallery та багато інших. Демонструються роботи таких художників, як Деміан Хьорст, Джеф Кунс та інші. Для справки. Організував виставки Art Basel швейцарець Ернст Бейлер, власний колекції, яку сьогодні оцінюють у мільярди франків. Більш ніж за півстоліття Ернст зі своєю дружиною Хілді складав колекцію творів мистецтва, які найбільш повно представляли сучасність. Колекція нараховує приблизно 230 скарбів, серед яких роботи Пікассо, Сезанна, Руссо, Мондріана, Кліє, Матіса, Ернста, Базеліса, Джакометті і Ротко. У неї входять і 25 шедеврів з Африки, з Аляски і з країн Океанії. 1971 рік був ознаменований народженням міжнародної художньої виставки в Базелі, знаменитою під ім'ям Art Basel. Кажуть, створити виставку довелося тільки тому, що Бейлер не хотів викидати гроші на відкриття філії у Лондоні чи Парижі, і колекціонерам доводилося приїжджати в його будинок на околиці Базеля. Ернст Бейлер аж до 1992 року залишався активним учасником організаційного комітету виставки. А практично одночасно з її початком він купив у Ніни Кандинської близько сотні полотен, акварелей і начерків. У 1982 році його галерея була трансформована у фонд. Сьогодні музей фонду розташовується в спеціально побудованому для нього суперсучасному будинку загальною площею у 3800 квадратних метрів і входить у всі рекомендовані туристам маршрути прогулянок по Базелю. Але повернімося до Базеля. Без сумніву можна сказати, що це ярмарка, на яку мріють потрапити мільйони художників зі всього світу. Цього року в Базель приїхало багато українців. На інших подивитися та себе показати. Галеристи, художники, дилери, музейники, артфонди – словом всі. Базель – це місце перетину арт-світів та безліч можливостей. Одночасно зі славнозвісним Art Basel у Базелі проходить ярмарок сучасного мистецтва «Вольта», який позиціонує себе як мобільний, відкритий для експериментів і нового мистецтва ярмарок з акцентом на високій якості представлених творів. «Вольта» є своєрідним містком для перспективних галерей з усього світу до найпрестижнішого арт-форуму Art Basel. Цього року вперше на «Вольті» серед 68 експонентів та 50 галерей презентували вітчизняних художників українська галерея «Димчук Гелері». Представили художників Ігоря Гусєва, Арсена Савадова та Василя Цаголова. Означені художники не обійшли увагою останні події в Україні та представили на розсуд європейського глядача своє бачення революції. Гусєв представлений трьома роботами. Дві з серії «Платформи вічності» і одна з циклу «Лицарі революції». Василь Цаголов показав одну роботу серії «Привид революції» і одну – нову, щойно створену.
творчий доробок Арсена Савадова представлений двома фотографіями з циклу «Донбас. Шоколад». Чому для української галереї важливо приймати участь у подібних ярмарках, запитаємося у Анатолія Демчука. Для галереї основним критерієм успішності, дійсно успішності не комерційної, а з точки зору того, що вони займаються іскусством, і це дійсно є іскусством не тільки для той страны, которую представляют, а попадают в международный контекст. Поэтому участие в наипрестижнейших арт-фейр, различных ярмарках, музейных, да, это является признанием. Да? Огромный конкурс существует, и отбор здесь коллекционеров всего мира. Это элитные такие вот события, которые обязательно посещают ведущие коллекционеры, кураторы, галеристы и все люди, которые интересуются, серьезно интересуются и занимаются современным искусством, они все здесь. Поэтому, если галерея попадает вот в эту элитную часть, то это значит хорошая галерея. Это определение статуса галереи и статуса тех художников, которых она представляет. Резонанс приємний. Демчук Галері запросили на ярмарок «Утлок» в Парижі. Концепт Фейер в Майамі запросив Гусєва до участі в спецпроєкті виставці «Cosmic Connections» у грудні цього року. Також ведуться перемовини з галереями в Базелі та Мілані про обмін художниками та виставками. Експозиція Демчук Галері викликала на Вольті чималий інтерес в іноземних ЗМІ. Георг Базеліц. Справжнє ім'я якого Ганс Георг Керн. Відомий німецький художник, живописець, графік та скульптор. Нині вважається одним із найдорожчих та найзатребуваніших митців на сучасному мистецькому просторі. Представник неоекспресіонізму Базеліц кинув виклик традиційності та концептуалізму, що стало поштовхом до створення нового стилю живописі – нові дикі. Сучасного споглядача нині мало чим здивуєш, тому вразити поціновувачів мистецтва завдання не з простих. Георг Базеліц, здається, знайшов вихід, поєднуючи у новому стилі живопис та графіку. Завданням стилю та особисто Базеліца є оновлення художнього бачення, яке часто досягається за допомогою естетичного шоку. Так, демонструючи свої доробки, художник перевертає свої полотна догори долом заради дестабілізації звичайного бачення картини. Цим він провокує споглядача на роздуми над полотном та виявлення глибинної структури, що не обмежується лише формою. Ще на початку свого творчого шляху Георгові Базеліцу вдалося виробити власну творчу манеру, яку часто розцінювали як провокаційну. Однак в той же час її пророкували велике майбутнє. Сам митець у 60-х роках минулого століття розцінював свій живопис як провокацію, а преса часто порівнювала його виставки із скандалом, якому не було рівних у Берліні ще з часів закінчення війни. За деякі роботи, наприклад, оголена людина, проти живописця було відкрито судову справу за непристойність. Точкою відліку його вже зрілої творчості можна вважати другу половину 60-х, коли Базеліц презентував так звані франкфуртські картини. Прагнення художника відділитися від традиції, звернути увагу не на форму, а на зміст, відобразилося в його новому баченні на живопис. Він почав працювати у техніці перевернути образ та рух навколо осі. Зображував людські фігури, частини яких розділені та розмиті. Пояснював таку ідею відповіддю: реальність – це сама картина, а не зовсім те, що на картині. У 80-х роках його творчість змінює траєкторію, оскільки сам Базеліц захопився скульптурою. Його робота «Модель для скульптури – розфарбована скульптура з дерева» стала першим досвідом у цій сфері.
Георг Базеліц став одним з найбільш затребуваних митців сучасності, роботи якого постійно виставляються в кращих галереях Гамбурга, Амстердаму, Сан-Пауло та інших культурних центрів світу. За свої заслуги він був нагороджений кількома престижними преміями. Став кавалером Ордену літератури та мистецтва. Також лауреатом імператорської премії Японії. У Києві у Музеї «Духовні скарби України» триває виставка сучасного художника Михайла Даяка «Діалоги з підсвідомістю», яка презентує твори художника з декількох серій «Кличко Brothers Emotions», «Сутність речей» та «Пейзажі». Арт-Сіті запросили на зустріч. Ми вирішили перевірити, чому галереї сьогодні важливо відкривати нові імена та як правильно розкручувати художника. Я розумію, що для людей, які займаються сучасними художниками, дуже важливо відкривати нові імена, молодих художників просувати для того, щоб їх ростити для себе і для публіки, да? Для колекціонерів. Але чому саме Даяк от є художником, якого ви полюбляєте, якого ви завжди презентуєте? Якраз найцікавіше – це відкривати нове ім'я. Ми з Михайлом вже співпрацюємо понад 3 роки, я бачу, мені цікаво спостерігати за ним, як змінюється він в творчості, як змінюється він як особистість. А ти вважаєш його українським? Що є українського, національного в цьому художнику? Він якби продовжує закарпатської школи, він все-таки закінчував там першу освіту там здобув, і в його пейзажах відчувається вплив закарпатської школи, відчувається колорит трошки закарпатської школи, але він приніс туди вже таку, скажімо, європейську, американську традицію, більш осучаснив її. Те, що в нього є школа, це видно, це без питань. Але от не є такою загрозою для нього, щоб він не йшов в таку декоративність або навіть іноді в інтер'єрність в своїх роботах. Не відчували? Художні, мені подобається, що в нього роботи такі, вони, наприклад, пейзажі мені подобаються тим, що вони такі глибокі, і він хоче передати якийсь стан. От, наприклад, тут є робота на виставці «Печерські пагорби». І коли він її перше сюди приніс на виставку, я так подивилась і спочатку якось так не дуже зрозуміла, можна сказати. Ну, якби вам не сподобалося, то я не пережила те враження. А потім ми їхали по мосту Патони, і я побачила цей пейзаж, саме іменно, як воно виглядає на картині. Я так, опа, класно, реально, як той стан. Здавалося б, у живописі було уже все. Однак Михайлові Даяку, на його думку, вдалося довести протилежне. Саме він популяризує новий тренд у мистецтві – мистецтво бути собою. Основою творчості художника є враження, в яких тонкі нюанси стану природи перегукуються з його особистими душевними переживаннями. Діалог з підсвідомістю, з вашою, я так розумію, так? От що в цьому діалозі ви можете виділити, що саме ви обговорюєте сам з собою? От, ну, в цих роботах, давайте про пейзажні поговоримо. Ну, ці всі роботи – це враження від отриманих якихось речей, наприклад, що пейзажі, то якийсь мотив, який мені сподобався, я починаю його собі носити, виношувати, обдумовувати, ну, і тоді вже він народжується через деякий час. А також серія кличків, брати клички, які мене сильно надихають, і я вирішив зробити таку серію. Це політична перевага, або чому вони вас надихають саме сьогодні? Це з політикою ніяк не зв'язано, тому що я почав її ще до політичної там, кар'єри Кличка, і це зв'язано тільки спортом, тому що клички – це люди, які перетворили спорт в мистецтво, так як вони рухаються, тільки був Мухаммед Алі, небагато спортсменів, які вже займаються мистецтвом спорту. Особливу популярність та славу художникові принесла картина «Табуретки», яку на лондонському аукціоні «Філіпс» щедро оцінили у 8 тисяч доларів. Картина була виставлена та продана разом із оригіналами стільців, які на ній намальовані. А що найголовніше в розвитку імені художника, щоб промотувати його ім'я на території навіть України? Багато, що треба робити? Багато нюансів. Ну, це тут треба годину з вами говорити або дві. Тут дуже багато чого треба робити. Ну, саме головне, щоб художник був продуктивний і не писав 1-2 роботи на рік, щоб можна було і виставляти, показувати публіці, виставки в галереях, музеях.
Після перерви ви побачите. В принципі, є якийсь юмор, коли ти цитуєш когось. І в якомусь сенсі там, ну, сюжети зв'язані з тою роботою, і з... Ну так, як би, да, треба з цим закінчувати, чесно говоря. Творчі дуети у мистецтві – річ приємна. Особливо, коли об'єднуються два таких художника, як Ігор Гусєв та Ілля Ісупов. Виставка «П'яні револьвери» – на диво для сьогоднішнього дня не про революцію чи події на Майдані. Не про Крим чи український дім. Принаймні, не буквально. Хоча представлені роботи і не можна 100% назвати відірваними від сьогоднішніх реалій, в них є переосмислення, відчуття, громадська позиція. Гусєва і Ісупова об'єднує дружба, гумор та у чомусь життєва філософія, що і споріднює естетику їх мистецтва. Обидва по-своєму саркастично висловлюються відносно політики, розмірковують на тему масової істерії, спостерігають за змінами у свідомості суспільства, жартують, спостерігаючи за натовпом. Ці художники – два різні характери, дві різні художні мови. Але виставка вийшла дуже цільна, цікава, насичена та доросла. Ігоря Гусєва ми, на жаль, не застали. Він поїхав до Одеси. Але Ілля Ісупов відповів за двох. Ви не були в першій барикаді художників, які ходили, бігали, рисували, писали, делали, там, читали стихи і прочі. Вас як-то так, вот, ну, ви по-взрослому промовчали. Ні, не революційні художники. Ні, так уж прямо, то все равно тут уже ми так, как бы, взрослее, в общем-то, и понимаем, что, ну, так сразу делать из этого какой-то там, Нет, это дело все-таки серьезнее, оно в каком-то смысле. И, то есть прямо вот там рваться. И так у нас были сомнения по поводу того, что вообще, насколько актуально это делать сейчас. Ну, ну вот да, да. Делать там, а что у вас есть про революцию, а что-нибудь есть, и все эти дурацкие выставки, ну, сори, чуть-чуть дурацкие, да. А почему пьяные револьверы? Мы не хотели сделать из этого что-то слишком серьезное, слишком такое. Ну, в принципе, оно же тоже такое, как собственно, похоже, как наши картины. То есть, в принципе, оно вызывает, ну да, просто оно такое по звуку, как, ну, в принципе, этот, когда он сказал название Демчуку, вот, хозяину галереи, тот сказал, ну, типа революционер, он услышал, как революционер. Потом только. То есть, значит, работает. Ісупова, хоча, може, він і не погодиться, можна назвати спостерігачем. Рідко з'являється, рідко говорить, але все бачить своїми дитячими очима і завжди на хвилі. Ми чудово знаємо, що він не дуже любить пояснювати свої роботи. Це, на його думку, мають робити критики та мистецтвознавці. Розуміємо. Але все ж таки поекспериментуємо. Хто ж, як не колоритний митець, краще пошуткує над своїми творами. Давай вот к этой работе подойдем. Это почти, это тоже это до всяких революций. Это еще где-то вот когда там вот это Бирюлево, это еще вот в те времена, когда в Москве там вот эти происходили странные эти заварушки. Ну и там же давно по настроению все такое, как бы это все очень странное. Все, что там происходит с каким-то странным набором каких-то идей, да, идей вот этих всех, это вот все, что у них там с этими, с какими-то там вопросами... гастарбайтеров, заселением, ну, в общем, такое. Хорошо, давай возьмем тогда центральную работу. А, вижу я, что ты перефразировал тут одного художника, насколько я вижу, да, или мне кажется? Ну, я часто делаю это, в принципе, это как бы... Ну нет, не то чтобы это тоже, это же все, это как бы накладывается, тоже, в принципе, есть какой-то юмор, когда ты цитируешь кого-то. И в каком-то смысле там, ну, сюжеты связаны с той работой и с... Ну так, как бы да, надо с этим заканчивать, честно говоря. Ну это же была смешная история про сбежавших боевых дельфинов. Ну какая-то была в прошлом году в Крыму. Веселая история. Ну, откуда сбежали? Ну вроде бы есть какая-то тренировочная база боевых дельфинов. Ну, потом долго там над этим обсуждали, утка-то или не утка, и вроде бы оказалось, что утка, но сам, что где-то там по морю плавают вооруженные дельфины, которые могут сбить любой пароход, случайно приплывающий. А каким образом эта работа, на твой взгляд, вот, подходит к контексту сегодняшней ситуации в стране? Ну, слушай, там все равно, там много всего, и
этот странный правый сектор, который то ли есть, то ли нету. И вся эта там связь религии с этим. И опять же, вон Балаклавская бухта. Наоборот, все сложилось. Позиція Ісупова сьогодні полягає в тому, що мистецтво, перш за все, має бути щирим. Менше надуманості. Літературна оповідальність, цитатність, гумор, подеколи наївність – ці характеристики притаманні творам Ісупова. Вони приваблюють як знаних поціновувачів мистецтва, розумних мистецтвознавців, так і звичайних людей, які можуть вільно читати їх, не вдаючись до замисловатих текстів чи заумних пояснень, як у випадку з мистецтвом більш молодого покоління. Ну, то есть искусство, оно должно быть живое. Тем более, как бы время проходит, а остается какая-то... Ну, историю уже не, часто никто не вспоминает, то, что было, например, там, отображено в работах. Но какая-то сама формула там, какой-то вот, странной комбинации. Ну, во-первых, должно быть интересно самому делать. Мы же не плакаты делаем. Мы делаем какой-то там низкослойный, такой странный какой-то сюжет, где переплетаются много разных... Ну, каких-то разных отсылок и разных каких-то там образов.